але тим часом команда «Агар» з усиллями Дмитра Ширая на четвертій хвилині зустрічі відкриває рахунок 1-0. Також один із погравших гравців у складі «Агарду», колишніх професіоналів. Якщо не помиляюсь, свого часу цей виконавець змагався під прапором Боярського «Інтера», а зараз пропускає у нас «Агард». Після підступного пострілу Максима Шевченка рахунок стає 1-1. Так, далі Грановського робиться Максим Шевченко. Зворота летить м'яч після удару на 20-2. І одразу атаку проводить «Агард». Шматованенко, прострільна передача. Забиває Олександр Гаврильченко на останній хвилині першого тайму. Потужний удар зняв павутину, здається, з дев'ятки воріт Юрія Балаша Олександр Гаврильченко. Рахунок 3-1. Гард в будь-якому випадку виграє чи програє. Він перший золотий тріумфатор цього сезону. Завтра нагородження, завтра команда «Агард» отримує свої заслужені нагороди. Ну, крім «Агарду», зараз красивий м'яч забиває у нас Владислав Спириренко на 22-й хвилині зустрічі. Вже другий м'яч, то мінус 2 забиває у ворота команди «Агард», рахунок 3-2. Ну, багатообіцяльний матч, якщо я вам скажу. Власне, цих команд, то мінус 2, я вже сказав, на 9-й позиції, команда «Агард» на першій. «Агард» Олександра став уже другим у світному поєдинку. Олександр Гаврильченко оформив стрілецький дубль. Знову «Агард» з м'ячем. Ну, поки що нічого не виходить в плані організації атаку. Команди до мінус 2. Пинзер на ударній позиції. Забиває Пинзер. Рахунок стає 6-2. Чемпіонський такий футбол виконання «Агарда» ми з вами спостерігаємо. Рахунок уже 6-2. В дуже чудовому настрої зараз перебувають «Агардівці». Десь засмучені, звичайно, такі дві команди «Агард». Балашев. Балашев може пробити. Пробуває Балашев. Звичайно, такий висок гравців. Шостий номер команди. Власне, Гаврилова. І стрімка контратака виконання «Агарда». Зараз залишає. Дивимось, Балашев, ні, Балашев на Шевченка, Шевченка,
Шевченко. І зараз зі своєї половини поля забиває у нас, забиває Віталій Сокуренко. Ну ось нарешті задоволений Віталій Сокуренко своїми діями. Йде відпочивати 23-й номер команди «Агарт». Рахунок тим часом стає в нашому матчі 9 м'ячан Олександра Зайця. Контратака до мінуса 2. Ракітін. Так, Балашин все-таки передав. Свобода кіпер команди «Агарт». Бензар. Щось таке за картина. Зараз загарбник все-таки забиває. Завершується наш поєдинок «Агарт» до мінус 2 з рахунком 10-2. Перемогу в цьому матчі здобуває «Агарт» чемпіон сезону 2020 у «Маракана Лізі».